Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відкриття інтерактивного проєкту «Виставка, яку хочу побачити». В гостях нашої студії – кураторка та проєктна менеджерка галереї «Артсвіт», авторка виставки Олександра Шовкун та комунікаційник галереї «Артсвіт», координатор виставки Станіслав Пионос. Вітаю вас. Вітаю. Тож розкажіть, будь ласка, про саму галерею «Артсвіт». І як вона, наскільки довго вона працює, що в ній відбувається, і чи вплинула на її роботу війна? Ти розкажеш, чи я? Галерея «Артсвіт» в цьому році буде працювати і працює вже 10 років. Ми будемо влітку відзначати наш маленький ювілей. Звісно, на жаль, наше таке відзначання, це свято буде не таким веселим, як воно було, наприклад, на маленький ювілей 5 років. Але ми продовжуємо працювати, бо з березня місяця вже галерея відновила свою діяльність, і це, мені здається, один з найкращих показових прикладів того, що мистецтво завжди на часі, і культура – це продовження життя. Тому що все почалося з того, що DCCC, центр сучасної культури. Да, дякую. Центр сучасної культури у Дніпрі. Він почав, там почали розміщуватись гуманітарні якісь організації. Було дуже багато батьків з дітьми. І таке направлення, як «Артсвіт дітям», почало працювати, тому що потрібно було відволікти дітей. Треба було якось з ними комунікувати, щоб трошки полегшити ситуацію батьків в такий час. І це було першим кроком. Потім відкрилась виставка «Як у кіно», яка зібрала і показала перші такі рефлексії митців на війну. Кураторкою була кураторка колекції галереї «Артсвіт» Вікторія Нікітіна. І далі ми потроху почали показувати інші виставки. Це була виставка за результатами резиденції робочої кімнати з Івано-Франківську, де багато митців з різних точок України приїхали туди, евакуювалися і створювали мистецтво, говорили про те, як взагалі зараз можна щось створювати, не просто бути волонтером, а щось робити в то, що не є практично корисним, таким як там привезти комусь їжу, або воювати фізично на фронті, або там поставляти патрони, умовно кажучи. І от були такі розмови, і була така виставка. А далі нам дуже було важливо показати художника з Харкова. І попередній проєкт залишив дуже сильний вплив на нашу аудиторію. Він зворушив просто кожного глядача, кожного відвідувача, який побачив цей проєкт. Виставка називалась «Захисний шар Костянтина Зоркіна». І ми побачили, що дійсно мистецтво зараз лікує. Воно вбирає в себе ті просто, не знаю, ті емоції, які... Негатив, да, все, просто всі, все те, що ти не можеш вилити в жодному іншому варіанті в побуті, так як театр там, або музика, музичні концерти. І от, в принципі, виставка є тим самим, це така функція мистецтва, яка називається катарсичною, зцілювальною і відновлювальною. І ми от побачили, що дійсно наші відвідувачі зараз потребують саме цієї штуки, саме те, що може дати мистецтво. І таким чином от ми вирішили створити цей інтерактивний проєкт, надати простір для відновлювання. Хто буде його учасниками? Як це буде виглядати все? Учасником є кожен відвідувач, кожна відвідувачка виставки, навіть дитина, яка вміє писати, або якщо з нею піде дорослий, який зможе написати за дитину. І кожна людина. Ну, собаки, на жаль, ще не можуть генерувати і говорити нам свої думки. Тобто вони приходять до вас, так, і вони починають щось створювати, щось малювати. Яким саме чином ми ще притримуємо в таємниці, приходьте, власне, 19 травня о 19 годині на відкриття і самі все зрозумієте. Але це буде дещо дуже неочікуване, бо сама ідея проєкту якраз змінити цю оптику, дати можливість глядачеві побути цим автором, творцем.
А ось яким чином дізнаєтесь на відкритті? Якась реєстрація певна проходила чи ні? Ні, вхід вільний. Вхід вільний і безкоштовний? Безкоштовний, так. Угу. У вас щосуботи проходять розмови в галереї. Що це, яким чином це виглядає? Розкажіть. Давайте я відповім. Угу. Якраз це підтягується під цю історію про катарсичну функцію, бо ми побачили, що багато людей, там умовних переселенців, багато людей, які прагнуть з цього зцілення, якось долучитися до якоїсь комунікації, до якоїсь групи. Багато є, не обов'язково навіть там митців, творців, художників, кураторів, дослідників. Багато людей просто відвідувачі, які хочуть і прагнуть долучитися до цієї там арт-спільноти, відвідувати якісь івенти, але в них є багато таких там умовно сором'язливих питань, які вони не наважуються поставити. Вони не надто знайомі цією культурою відвідування галереї, відвідування виставки. Поставити питання, дізнатися більше про цю культуру, про саме мистецтво. Можливо, це будуть навіть банальні якісь, здавалося б, питання, але ми відкриті до кожного. І ці розмови в галереї – це стала така реакція на цю потребу. І виставка є теж реакцією на цю потребу в бути почутими. І ми щосуботи проводимо цей захід, також вхід вільний, о 3-й годині дня. Щоразу у нас там нові теми, починаючи від того, що таке виставка, хто такий куратор, які є можливості для молодих і не надто там досвідчених митців, а також вже для мастистих якихось художників, але вони просто не чули про якісь можливості. Ми вирішили об'єднати цю спільноту з митців і не митців, бо ми не вважаємо, що якщо ти малюєш, то ти прям митець, а інша людина, яка не надто там обдарована, вона не може бути митцем, це може бути кожен. І зацікавленість в мистецтві – це теж для багатьох, ну, має бути доступним. Ми відкриті для цього діалогу і обміну думками, обміну досвідом. Тобто люди приходять, щось чують, щось дізнаються, можливо, навпаки, діляться своїми якимись кейсами, прикладами. У нас була розмова про улюблені підкасти, і люди ділилися тим, що вони слухають, бо український підкаст останнім часом набирає обертів. Це була цікава тема. І що? Що слухають? Тут вже, напевно, Саша більше підкаже, бо вона є координаторкою цього проєкту. В нас виявилось дуже багато шанувальників літератури, тому слухають більше про про якісь книжки, про, там, наприклад, подкаст Богдана Небарака, там, або ще якісь. Також дуже багато слухають зараз про деколоніальне питання, бо вона зараз майже в кожному подкасті є. І, в принципі, такі, ну, великі, я не знаю, там, проекти, як культурний трибунал, бо зараз ця тема теж дуже цікава, про те, як в нас вкрали просто нашу культуру, і ми повертаємо своє, і говоримо хоча б про це, ми починаємо, закінчуємо замовчувати це питання, починаємо говорити про це, і відкрито говорити, що це наші художники, і повертати собі нашу культурну спадщину. Ну, наприклад, такі. А також я хотіла ще додати, що окрім цього питання, ну, тут якби ці розмови, вони базувалися на двох тезах. Перше, що в нас з'явилась нова аудиторія, про це вже сказав мій колега. І дійсно, ми вбачаємо якусь таку відповідальність за цих людей, бо галерея «Арцвіт» для декого стає місцем, коли вони вперше стикаються з сучасним мистецтвом. Ми розуміємо, що ми не класична галерея, ми не галерея класичного мистецтва, де все більш-менш зрозуміло. Це класичний описаний живопис або класичні скульптури, де зрозумілі теми, жанри і все. А в нас все ж таки більш, ну, я не скажу експериментальне, бо воно вже давно є, але може трошки незрозуміло, треба пояснювати. І оце пояснювальна функція, вона стала першою, з якою ми почали, бо ми зрозуміли, що навіть просто правила поведінки в галереї, що можна робити, що не можна, тому що в нас не музей, в нас немає наглядачів, в нас немає заборонювальних якихось ленточок, які там тебе стоплять, і ти розумієш, в нас немає якихось позначок, що не можна торкатись, бо це ніби зрозумілі речі. Але от ми побачили, що не для всіх, і треба ще комунікувати про ці питання. А друга теза – це все ж таки бажання поговорити. Бажання поговорити про мистецтво, воно навіть коли в когось з'являється,
то ти просто навіть трошки соромишся, боїшся навіть з другом поговорити, бо він на тебе косо подивиться і скаже, що ну це якась маячня. І ми хотіли зібрати однодумців. Ну, ми умовно жартуємо, що це клуб поціновувачів сучасного мистецтва, тому що дійсно це просто якесь маленьке ком'юніті, де можна просто там поговорити про якусь, може, виставку або якийсь проєкт. Можна сказати, подобається тобі, не подобається щось. Обмінятися навіть якимись опенколами і досвідом участі в якомусь проєкті або в резиденції, як взагалі почати. Бо це такі питання, які ти навіть не розумієш, кому їх ставити. А коли ти заходиш в інтернет, то там дуже багато всякої інформації. Ти не можеш, що треба, і те, що не треба. Так, і ти не можеш в ній розібратись. І тому от ми хотіли зібрати просто таке коло, яке би навіть між собою говорило і з'являлось щось нове. І отак в нас вже ми маємо декілька результатів. Наприклад, познайомились засновник Олександр Шакіров, який там в мистецькому провулку, там вони зробили хартію, зробили таку можливість кожному художнику виставку зробити персонально. І одна з учасників нашої розмови вже з ним скомунікувала, домовилась, і вони вже відкрили виставку. Це такий маленький перший крок. Мені здається, що це маленьке досягнення такої, ну, маленької ініціативи, справді маленької, просто кожну суботу збиратися і говорити, і ми вже потрошку маємо якісь напрацювання. Можливо, вже такий обмін досвідом. Ще була одна жіночка, яка просто надихнулася темою, яка у нас була в розмові, і прийшла наступного дня, там зробила якусь свою роботу, виклала її на якусь платформу, і її там через кілька днів придбали. Прийшла вона наступної суботи і каже: мені так сподобалось тут з вами в цьому колі. Надихнули. Вона вигадала ідею, вона почула, як це там все робиться, чух, зробила, випустила, продала. І така: вау, результати, дякую, прекрасно. Ну, такі маленькі кроки вже ми отримуємо. Ми вже, ну, в принципі, неодноразово чули, що дійсно потреба просто в спілкуванні навіть вона є. Тому що був цей ковід, всі сиділи на карантині, ці онлайні безкінечні, потім повномасштабне вторгнення, воно теж зменшило. Так, певна ізоляція була. Так, і от оця можливість просто поговорити, особливо коли ти ще й переїхав, ще й такий емоційний стан, це все важко. І насправді я навіть по собі бачу, що говорити навіть з родичами трошки важко про такі речі. Ти не хочеш їх напружувати якимось своїм діалогом. Обтяжувати так своїми проблемами і краще висловитись комусь стороннім. Звісно, і говорити про те, що їм не цікаво, а тут тебе є людина, якій це дійсно цікаво, і ви обмінюєтесь якимось цікавою інформацією для обох, а не просто там змушуєш свого чоловіка слухати щось про сучасне мистецтво, і він вже не може, він тримається, але вже здають нерви. У нас є постійна відвідувачка цих наших розмов, яка каже, що у неї коло друзів, вони взагалі не сприймають її ці захопленості, цього інтересу до сучасного мистецтва. І вона казала, що нарешті рада, що знайшла якихось інших людей, змогла з ними прокомунікувати. І вона каже: блін, я не самошедша, це інших людей теж цікавить. Вона зловила хвилю на рівні вас, так, це теж людей цікавить. А ще, знову ж таки, про цю близькість до людей. Тобто ми стаємо для них ближчими, ми їх трошечки про них дізнаємося більше, ми багато даємо їм слова, багато розповідати. Тим паче вони настільки захоплюються цим процесом, що ми не помічаємо, що у нас там за регламентом ця розмова, цей івент триває там умовно 1.5-2 години. Ми можемо так 4 сидіти. І всі, коли ми вже такі, все, до побачення, ми ще там по кучках, по кутках, там десь хтось обмінюється контактами, хтось там: о, у мене там стікери, на, о, а у мене там якихось альманашок, на, почитай, потім повернеш, а давай там сконектимося, зустрінемося, запрошую тебе на інше відкриття, на виставку. Люди комунікуються, таке потужне ядро семантичне утворюється, яке породжує і це відчуття безпеки, зрозумілості, бо якщо хтось загублений, він знаходить собі якихось однодумців. А з іншого боку, це продукує якісь нові сенси, нові творчості, нові якісь творчі вершини, там, не знаю, якісь нові візії, і людина щось створює. Це теж класно. Постійно чую від вас: ми. Хто ми? Яка у вас команда? З кого вона складається? Митці якісь? Хто це? Ну, ми маємо на увазі, ми як інституція, це про це. Ну, і в нас, ну, просто відвідувачі, в нас якраз от
на розмови є реєстрація, але воно, ну, така більш умовна, просто щоб ми бачили кількість людей і могли там їх запросити в телеграм-чат, де ми обмінюємось там інформацією, корисними посиланнями, і там після кожної в нас один тиждень лекція, де я готую якийсь матеріал, щось про українське мистецтво, якісь приклади, показую, там, розказую, щось таке. А інше – це повністю дискусія, де ми сідаємо в коло і розмовляємо на якусь тему. І от, ну, ми – це якби команда ініціаторів і наші відвідувачі, постійні гості, які до нас, в принципі, ходять майже однаковим составом, але ця кількість збільшується, і хтось просто там, може, комусь тема незручна, або час не той, якісь інші справи, вони можуть там не прийти, але це дуже дивно, що вони пишуть і вибачаються, що вони не можуть прийти. І для мене це, ну, це ж не школа, я не є там якимось керівником вашим, але це дуже приємно, що люди хочуть показати, що я би хотів, але в мене нема зараз можливості, тому і, типу, перепрошую, що нас не буде. І от таке дуже таке майже вже сімейне якесь коло утворюється. І я сподіваюся, що цей маленький проєкт потім дасть просто якісь результати, більш можливо, ці люди потім долучаться до якогось фестивалю, який ми як галерея «Артсвіт» або як DCCC, як культурний центр, зможемо організовувати, і вони вже будуть більш свідомими волонтерами умовно, або навіть там організаторами і нашими помічниками-менеджерами, тому що вони зараз, ну, все одно напитуються якоїсь інформації, вони, ми говоримо, вони діляться між собою досвідом, хтось там розповів про свою резиденцію, хтось вже отримав якісь контакти, куди можна податись і там хоча б спробувати, а підкажи, як пишеться заявка. І вони між собою починають цей процес, тому я дуже сподіваюся, що ми будемо мати великі результати. Ба більше, у нас там ще багато людей, які взагалі не з арт-спільноти. Тобто є якісь айтішники, які ж кажуть, о, це ж можна класно там в якось застосувати цю систему NFT в галерейний простір, там якісь вже ідеї зароджуються. Є студенти, які просто там, ой, мені цікаво, хочу почути, я ніколи там не розбирався в сучасному мистецтві, але цікаво. Журналісти також приходять. І дуже-дуже така широка вікова категорія, там знову там і студенти, і об'єднує, ну, мистецтво дійсно багато-багато людей. Олександра, ви говорили про правила поведінки, зокрема, от відвідувачам, на якому ви можете акцентувати коротесенько так увагу? Ну, насправді, правила поведінки доволі прості. По-перше, не заважати іншим відвідувачам. І в це просто входить, ну, якийсь банальний перелік. Типу, якщо ви там з якимось там напоєм, ви маєте бути обережними, і краще, щоб він був закритий, щоб ви там раптово ні на кого не розлили. І так само бути обережними з роботами. Бо тут в нас все почалося з того, що я натрапила на пару відвідувачів, які просто все чіпали. Вони все, їм дуже хотілося все потрогати. Да, і я їх дуже розумію, бо це неймовірні роботи, але вони дуже крихкі. І оця крихкість, вона була головною метою взагалі створення цих робіт. І ну, мені сказали, що а що тут такого, це ж скульптура, її можна чіпати. І для мене це стало якимось дивом. Бо це витвір мистецтва. Що так, це який скульптура, і чомусь її можна чіпати, хоча насправді це неправда. Ніхто ж не чіпає скульптуру Давида. Ніхто, ну, це ніхто не робить. Але чомусь от в галереї, коли ти не бачиш людину, яка дивиться на тебе, яка слідкує за твоїми діями, то ти вважаєш, що все можна. І насправді в галереї можна, наприклад, сісти на підлогу, якщо ти хочеш посидіти і відчути. Можна, ну, не знаю, ти не обмежений в кількості часу, котрий ти можеш приділити кожній роботі. Але потрібно просто тримати кордон від роботи і мати повагу до роботи, бути обережними і так само бути уважним до іншого відвідувача, бо це стосується банальної історії, коли люди просто розуміють, що це класна локація для фотографій, і замість одного селфі, фото, ніхто ж не проти, ми тільки за, але вони можуть принести, наприклад, фотоапарат, світловідбивач,
поставити якийсь там ще щось на штатив і провести повноцінну фотосесію з перевдяганнями. І ти просто розумієш, що це не локація для фото. Це, по-перше, це неповага до автора робіт, тому що ти сприймаєш це як просто фон. По-друге, це неповага до іншого відвідувача, котрий, може, хотів би подивитись поближче роботу, а ти зайняв цей кут, ніби це твоє якесь, твій якийсь простір. І просто це ніби прості такі штуки, але просто це про уважність, про сприймання мистецтва як мистецтва, а не того, що це, ну, подумаєш, це дощечка. З повагою треба ставитись до мистецтва і до того, що творять творчі люди, що вони роблять своїми руками. Нагадую, що у стінах галереї «Артсвіт» відбудеться відкриття інтерактивного проєкту «Виставка, яку хочу побачити». Він триватиме до 10 червня. Сьогодні о 19:00 початок. Приходьте. Ми говорили про відкриття інтерактивного проєкту «Виставка, яку хочу побачити». Гостями нашої студії були кураторка та проєктна менеджерка галереї «Артсвіт», авторка виставки Олександра Шовкун та комунікаційник галереї «Артсвіт», координатор виставки Станіслав Пивонос. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».